Осколки затронули цей будинок, дивіться, звалене все. Володимир Верестовий допомагає замінити скло у вікнах своїй сусідці у селі Сари, що на Полтавщині. Я сам переселенець із Святогірська. Я там бачив, зрозумів, дії наші які. Зразу за речі побігли по сусідам, двері повибивали, вікна. Ну, треба було бігти, допомагати сусідам. Те, що я ж як чоловік, як не я, тут такі одні жіночки зібрались. В общем, своїми силами. Саме більше пострадав той будинок. Ввечері 20 грудня під час повітряної тривоги уламки, ймовірно, російського безпілотника впали на будинок у цьому селі. Про це у своєму телеграм написав голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. У будинку розбитий дах, кімнати та стіни. Вранці на місці влучання працювала слідчо-оперативна група, а також профільна комісія, яка визначала наслідки руйнування. Про це Суспільному повідомляв голова Гадяцької громади Володимир Нестеренко. За словами Проніна, власники пошкодженого будинку отримають допомогу, в якому обсязі поки невідомо. Зазнало руйнувань і господарство Ганни Дейни. Внаслідок влучання пошкодило дах, вікна, господарські приміщення та авто. Також була знеструмлена лінія електропередач та живлення вже відновили, повідомляли в Міненерго. Вибило пластикове вікно і все на мене летіло. Криша побита. Хлопці приїхали. Погріб порозбивало все, томом порозбивало все. І тут же, бачите, побило, спугнуло все. А хто знає, що обіцяють? Поописували все, пофотографували і поїхали. Я вже це проходив, скажімо так. Ну, я 2 роки прожив у вашій місцевості, так спокійно. Ну, не 2, трішки менше. А так мені було спокійно до вчорашньої ночі. А тепер я зрозумів, що Україна велика, і ніде спокою нема, і не буде, поки не виганемо. А це гадів. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.